25 серпня за круглим столом представники влади, місцевого самоврядування, волонтерів та громадських активістів у форматі відкритого діалогу обговорили питання щодо евакуації жителів Сумщини з громад, які знаходяться під постійними ворожими обстрілами. У серпні обласна влада повідомила, що на Сумщині проводиться обов'язкова евакуація з 23 населених пунктів 5 громад Сумського району. У вересні через збільшення інтенсивності ворожих обстрілів Шосткинського та Конотопського районів зону обов'язкової евакуації розширили. На сьогоднішній день ми евакували 34 699 людей, в тому числі 5911 дітей. Із всіх, якщо в відсотковому відношенні, то дорослих ми 45% евакували, а дітей 76,2%. Крім того, є у нас два громади, з яких примусово виселяють дітей. Евакуація у нас проходить пропорційно з збільшенням чисельності ворожого впливу. Якщо проаналізувати по тим громадам, які проходять і стільки приходить прильотів, а саме страшне, стільки там загинуло людей, в тому числі і дітей, і поранених, після цього йде всплеск евакуації, проходить, люди успокаюються, не йдуть. За словами заступника голови Сумської обласної військової адміністрації Сергія Кропивченка, в регіоні працює поліція «Білі янголи», які евакуюють місцевих мешканців на трьох броньованих автівках, які захищені від потрапляння уламків та прямого влучання. До евакуації також залучені рятувальники і правоохоронці. Окрема відповідальність за організацію евакуації на місцях покладена на очільників територіальних громад. Плани евакуації були погоджені службами нашої поліції, службами тактичного групування міста Суми, МЧСом. Це було все згоджено, все було ними затверджено. Були погоджені маршрути, які ми неодноразово обсуждали в районній адміністрації, яким чином ми будемо евакуювати своїх людей. Ми вже своїй громаді знали, де в нас будуть пункти, де ми будемо збирати наших людей. Були створені комісії. Тобто ми вже почали працювати з 23-го року. На сьогоднішній день по нашій громаді ні в 5, ні в 10-кілометровій зоні взагалі дітей взагалі немає. Ми всіх дітей своїх евакуювали. Евакотуристи, як називають себе самі волонтери, кожного дня спілкуються з жителями прикордоння і пояснюють, чому люди відмовляються виїжджати. Їм просто немає куди їхати або ж немає за що. Багатьох тримає господарство, городи, наявні живності, а когось – недовіра до влади і страх невідомості. Ось ключові чинники, говорять волонтери. Звучало питання тільки що, чому не хочуть вони виїжджати. У мене Інстаграм, Фейсбук, мій мобільний телефон, він просто обривається щодня від дзвінків, повідомлень, просто допоможіть мені виїхати. Однією з причин є тварини. Приїжджають державні автобуси і кажуть, ми там евакуюємо людей, там, дітей, там, бабусі, бла-бла-бла. А приходить жінка і каже, так у мене от вівчарка, у мене лайк, у мене котик на руках в переносі. А він каже, ми не будемо тварин забирати. І людина, яка має дитину, яка має чоловіка, вона буде залишатися під обстрілами, тому що вона має любов до тварин, бо це все живе. Окреме складне завдання в рамках евакуації – транспортування осіб з інвалідністю, людей похилого віку, сімей з дітьми, говорить Ігор Шаповал. За таких обставин команда загону швидкого реагування Сумської обласної організації «Червоного Христа» відправляється в дорогу на спеціально обладнаних авто, призначених для транспортування маломобільного населення. Хотілося б більше співпраці, яка дозволить, тобто постановка тих завдань на евакуацію і тому подібне. Це те, що стосується, як я керівник організації бачу. Не завжди наш ресурс максимально використовується з нашими можливостями. Хоча ми сьогодні готові працювати і вдень, і вночі, 24 години на добу, для того, щоб вирішити питання людей, які знаходяться в прикордоні, які страждають від обстрілів. Для швидкого вирішення проблем, пов'язаних з евакуацією, потрібно частіше залучати до відкритого обговорення всі сторони процесу – представників влади, громадськості і волонтерів. Тільки таким чином вдасться мінімізувати всі ризики і забезпечити внутрішньо переміщених осіб гідними умовами життя на новому місці, наголошує Дмитро Лантушенко. Наша команда з дня фактичної окупації Сумщини почала допомагати мешканцям особливо прикордонних територій, які сьогодні знаходяться щоденно під постійними обстрілами, коли
майже повністю знищена інфраструктура, майже повністю знищена освітня галузь, охорона здоров'я, об'єкти соціального захисту населення. Проте люди залишаються там жити, і якби це не було небезпечно, ми розуміємо, що це питання життєдіяльності Сумщини і питання збереження цілісності Сумщини. Тому евакуація населення, яке відбувається, і дійсно воно є дуже необхідним, наша позиція така, щоб вона була в діалозі з органами місцевого самоврядування, з органами державної влади, громадами та силами оборони. Якщо дійсно ця евакуація збереже життя людей, то це доцільно. Але ми маємо розуміти, що після нашої перемоги люди матимуть змогу повернутися у свої будинки, матимуть змогу повернутися до нормального мирного життя. Одне із ключових і болючих питань для мешканців прифронтових територій – як знайти житло. Сьогодні приймати внутрішньо переміщених осіб готові в Роменському районі Сумської області. Здебільшого це кімнати в гуртожитках. Також є й окремі будинки, де зможуть розселитися евакуйовані родини. Для тих, хто вирішив поїхати далі від небезпеки, із шостки до Києва продовжує курсувати евакуаційний потяг.